Жінка, яку ми запросили до нашої студії, спочатку виготовляла віночки для своїх 4 доньок. І потім це переросло вже на мистецтво. Сьогодні до нашої студії ми запросили справді талановиту людину Аліна Шепельову, майстриню і волонтерку. І сьогодні розкажемо, як же виготовляються такі віночки і чому саме пані Аліна вирішила займатися цим видом творчості. Дякуємо, що ви приїхали до нас. Дякую. Приїхали з іншого міста. Розкажіть, будь ласка, звідки ви до нас добиралися і як взагалі ви прийшли до того, що почали займатися виготовленням віночків? Приїхала я з Магдалинівського району, село Очеретувати. Розпочала займатися я 10 років назад. У моєї старшої донечки був випускник в дитячому садочку, і потрібно були бантики. Я ніде їх не могла знайти, іменно рожеві бантики. В Магдалинівку їздила, в Новомосковськ, поїхала в Дніпро, і тільки в Дніпрі я купила ці бантики. А потім ми якось йшли з моєю однокласницею, і вона мені каже: «Аліна, в тебе троє, на той момент було троє дівчат. Каже, в тебе троє дівчат, що ти сама не можеш розпочати виробляти бантики?» Каже, є ж стрічка атласна, можеш з атласної стрічки щось попробувати. Ну, я думаю, ну чого я не можу цього зробити? І я спробувала. Спочатку, звісно, в мене вийшло не дуже. Мама моя сказала: «Доця, пробуй, все вийде, другий вийде краще». І тоді почала другий робити, трошки кращий. Мені також допомагав підбирати кольорами татусь, царство небесне йому, помагав робити асиметрію, підходив до мене, каже: «Доця, ти не так робиш, ти не так, а ну так зробив». Він, то що він у мене кузнець, він виковував гарні дуже квіти із метала. І... Тобто у вас від вашого татуся, да, мабуть, є хист до мистецтва. Да, він дуже гарно, він у нас дуже гарно виковував, забор дуже красиво зробив. Та ну, цвітошники вдома дуже гарні зробив. Це останній робив квіти, рози із металу. Ми повинні сказати, що на війні загинув ваш татусь, і ви також втратили свого брата. Татусь не видержав смерті брата. Він не на війні, він не видержав. Почти рік пройшло, як мій брат загинув. І 21 лютого папа не витримав, також вмер. Отак, війна забирає людей. А ми з вами тут зібралися, щоб показати, що знаходячи сили, можна продовжувати і потрібно це робити. Тому що у вас 4 доньок. І ви для них стараєтеся, це те, що дає вам сили, дає вам наснагу, і ваші донечки мають дуже гарні вироби, так? Вони мають віночки, різні заколочки. Якого віку дівчатка? Старша донечка, їй 14 років, потім Іруся, потім іде Анютка, їй 12 років. Потім іде Софійка, їй 11 років. І сама найменше 4,5 Юлічка. Угу. І кожна з дівчаток має якісь особливі віночки, чи вони можуть мінятися? Вони можуть мінятися цими віночками. Угу. Ну, старша вже ж не дуже носить ці віночки. Саме більше полюбляю, звісно, менше, угу, віночки. Пані Аліно, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую. І ми зараз можемо розповісти про те, як же виготовляються віночки, як виготовляти заколки. Можливо, хтось теж має донечок і захоче виготовляти так само, як і ви, такі вироби. Розкажіть, будь ласка, як ви їх створюєте? З чого починаєте? Яка там основа? Ось, ну, і тут що основа тут? В цьому віночку металічна. Металічний вінок, обруч іде. Тут обмотала тейп-стрічкою. Ну, перед тим, як обматувати тейп-стрічкою, я беру квіти із фоамірана зроблені, а є штучні квіти. Ну, я не брала з собою ці, що я сама роблю квіти із фоамірана. Я розпочала також працювати з фоаміраном, це називається квіти із фоамірана. І постепенно обматую ці квіти тейп-стрічкою.
Я навчалася виготовляти ці віночки. Після загибелі брата, у мене якраз його похорони були, повинен був розпочатися курс по виготовленню віночків. Ну, я через місяць розпочала їх виготовляти в пам'ять про брата, щоб мислі були зайняті чимось іншим, щоб я... І потихеньку почала, саме більше мені подобається оцей віночок, який я. Він дуже важкий був, важко виготовляється. Ну, я це зробила, думаю, що ж я не зможу зробити, і в пам'ять братика я зробила такий віночок. А які були складнощі? З чим зіштовхуються майстри на самому початку? Ну, на самому початку. Спочатку потрібно вірно зробити бантик, якщо потрібно правильно, паралельно, щоб йшли шви бантика. Якщо ти зробиш не паралельно шви бантика, то він буде в тебе несиметричний. Я також навчалася перші ази у дівчат в інстаграмі. Тобто тут важливо ще правильно розподілити тканину, правильно її закріпити і зробити ті правильні форми, щоб виріб виглядав вже професійно, не полюбительсько. Спочатку я цього не розуміла, вони, звісно, у мене, звісно, не дуже гарні получались. Ну, у мене люди з мого села купляли ці бантики, їм подобалося. Я робила також звичайні віночки, іменно і стрічки із атласної. Тоді в те время була популярна стрічка атласна, я із атласу робила. А потім пройшов деякий час, стала популярна стрічка репсова. Вона цупкіша, стрічка атласна, вона може і порватися, ну, а репсова, вона цупкіша. А зараз я працюю з якісними стрічками. Замовляю також в інтернеті лента Фетер Декор, там сам люксові стрічки, мені дуже подобаються. Пані Аліно, а скажіть, ось як треба виготовляти кожен виріб? Адже спочатку нам потрібно зробити велику кількість квіточок, так? Ви розраховуєте, скільки саме їх потрібно? Це якщо зробити віночок. Ну так, у мене є майстер-класи. Ну, щоб ви ж самі ж вмієте це робити, так я розумію? Так, а я вже на глаз вже виложила. Ви вже знаєте, скільки потрібно зробити, скільки квіточок треба приготувати. Так, саме головне, щоб хватило матеріалу. А ось стрічка, це обов'язково, щоб на віночку були стрічки? Ні, можна знімати, вони зйомні ці стрічки, вони не приклеєні. Так, але зі стрічкою, мабуть, гарніше виходить. Такий вінок, який носили наші пращури, і стрічка завжди додавалася до такого віночка. Да. Чи пробували ви робити з натуральних квітів вінки, не зі штучних, з квітів, які ростуть? Ні, я ще такого не робила. А як ви думаєте, чи могло би бути в Україні саме таке виробництво і такий підхід до віночків, щоб можна було просто брати квіти і робити з них прикраси? І що для цього потрібно? Можна було, зараз дівчата виробляють віночки із гіпсофіли. Називається так. Дуже гарні. Мені теж хочеться це спробувати. Ну, цей матеріал дуже дорогий. А можна самим, мабуть, зробити чи ні? Чи це тільки треба... Ну, це ні. Це треба замовляти гіпсофіла. Є різні квіти. І ось ми бачимо, що ви виготовляєте і маки, наприклад, і можуть бути гілочки. А як називаються ці квіточки? Ренулькус. І ви бачили, як вони робляться, так? І потім повторювали за квіточкою? Я купувала ці бутончики, а потім їх переклеювала. Продаються в інтернет-магазинах, просто як квіточка приходить, вона пом'ята приходить. А я повністю все його розділювала і заново переклеювала, щоб рівненькі були квіточки. То можна використовувати і заготовки, а можна і самому робити. Це вже, мабуть, ви сама робили оце. Які квіти вам подобаються у віночках? Які саме? Ну, мені жовті маки подобаються. Це ж вже не такі віночки, як я вже продала багато віночків.
звісно. У мене з маками дуже було багато. І патріотичні. Патріотичні це для маленьких дітей. А скажіть, будь ласка, патріотичний вінок, от він повинен бути з двох кольорів обов'язково, так? Але ви ще додаєте і білий сюди. Ну, все одно він в основі жовто-блакитний. Він гармонює, він мені подобається дуже. Угу. Чи допомагають вам дівчатка створювати різні прикраси? Ну, старша донечка мені допомагає виміряти стрічку. Середня донечка міряє стрічку. Ну, старша донечка обрізає стрічку, а середня донечка вимірює стрічку. Там же ж треба определені сантиметри, щоб виготовити. Угу. А їм взагалі подобається творча робота дівчатам? Так, звісно. Чи не дуже? Звісно, подобається. Угу. А що вам додає творчість? От ви казали, що ви боролися з таким страшним стресом, і ви от на честь і на пам'ять свого брата зробили віночки. Да. А от як взагалі по життю? Чи займалися ви раніше мистецтвом ще до того? І для чого воно вам потрібно було? Ні, я не займалася до того, я навіть не думала, що я буду цими бантиками займатися. Я розпочала бантиками займатися, потім я ще розпочала займатися, плела вироби різні із газетної лози. У мене получалося і зайчики получалися, і смішарики я робила. Дуже гарно мені, чим воно трудніше, чим тим більше вам хочеться тим це робити. Тим мені хотілося да, робити. Потім я ще робила вироби із ізолона, ростові квіти. Я спочатку вдома зробила, це я була в декреті, арку зробила. А потім я цю арку, ну, із квітів роз здорові такі, передала в дитячий садочок. Там я працюю. І їм також дуже сподобалося, були випускні, і всі дітки ж біля арки моєї фотографувалися. А потім я прийшла опять на роботу, і суміщала і робота, і бантики. Тож, як роблю бантики, в мене мислі на бантики, мені легше стає, як я це все роблю, щоб ось якраз. Да. А скажіть, ось ви з дітками увесь час спілкуєтеся, а хто ви за фахом? Я за фахом взагалі технолог по переробці молока і м'яса. Угу. Але так склалася доля, що да. Ви працюєте в дитячому садочку. Вихователькою? Ні, помічник вихователя. Угу. Допомагаю вихователю. Так, і все ж дітки можуть радіти, тому що на них можна приміряти бантики, так, можна віночки приміряти. Ну, у нас зараз дитячий садочок не працює. А, не, зараз не працює. У нас працює тільки школа, у нас в дитячому садочку немає укриття. Угу. Ми зараз волонтеримо. Для ЗСУ. З приводу волонтерства, волонтерської діяльності, розкажіть, будь ласка, бо ви показували навіть такий великий вірш, вам написали, присвятили ті люди, з якими ви разом працюєте і займаєтесь волонтерською діяльністю. Так, я захотіли про мене сочинити вірша, дуже гарний, мені сподобався, дякую їм велике. Волонтерством ми займаємося з дівчатами, готуємо хлопцям випічку. Також консервуємо. Люди нам приносять продукти, дзвонять, кажуть, потрібно спекти там хлопчикові, приїхав додому. Спечіть, будь ласка, ми їм випікаємо рогалики, кекси. І хлопцям дуже подобається. Рогалики випікаємо по маминому рецепту. Ми такі рогалики робили моєму братику, і вони могли півтора тижня лежать, ну, не черствують. Да, не черствують. І хлопці по чуть-чуть кушали, їм хватало надовго. І Діма, братик мій, казав, завжди готовте мені такі рогалики, то що... А з чим рогалики? З повидлом. З повидлом. Як люди приносять. Передаєте? Ось, чи ви займаєтесь тільки виготовленням? Ви тільки... Ми виготовленням займаємося, приїжджає волонтер у нас є один, Ілля Пастер. Дуже хороший, він допомагає нашій, брат мій служив в 54-й бригаді, і він іменно в 54-ту, ну, він в різні бригади возив. Наприклад, позвонив в середу, напечіть нам, будь ласка, на п'ятницю, і ми два дні випікаємо хлопцям, і тоді він приїжджає, забирає, і вони нам передають привіт, дякую. Угу. За те, що ми їм понапікали. Ну, можна сказати, що це вже волонтерський центр у вас, чи ні? Чи ви маленькою кількістю людей? Ми маленькою кількістю, ми дівчата самі від себе, ми слажуємося.
Нам, ну, раніше, знаєте, люди приносили все нам. Да, все хорошо було перший рік. Ну, я ще тоді була в декреті, як дівчата розказували. Да, допомагали дуже. А зараз ми попросимо, тоді нам принесуть. Дуже магазини добре нам допомагали. Ну, зараз, звісно, би ще нам допомагали привозити продукти, тому що, наприклад, одна жінка дзвонить, потрібно брату своєму відвести, покушати ж напередок, передати. А ми кажемо, ну, у нас немає. Продукти, ну, треба, продукти, щоб були, звичайно. І ось тільки коли є ті люди, які можуть забезпечити продукти, ті інші люди, які можуть приготувати. Чим ми можемо, тим ми допомагаємо. Звичайно. Все в наших силах. Нас там п'ятеро чоловік. І ми... І п'ятеро жінок, да, ви виготовляєте все, да, що потрібно? Да. Ну, ми ж посмінно зробимо, а двоє, я і Наталя Володимирівна, робимо разом кожен день. І що можемо, те допомагаємо. Я ще виготовляла хлопцям патріотичні брошки. Ну, не такі, звісно, просто без колоска виготовляла, щоб якось підтримувати по 30, по 50 штук відправляла. Спочатку я... відправляла там, де мій брат служив, там, де мій чоловік служив. Їм дуже приємно було. Потім просто обичні значки відправляли, що підтримуючи хлопців, вони довольні були хоч якось. Плела браслети хлопчикам, передавала і стрічки також. Пані Ліно, я вам дуже дякую, що ви сьогодні приїхали до нас здалеку в Дніпро, що привезли з собою і віночки, і розповіли про свою волонтерську діяльність, про те, що ви не відмовляєте, що печете і розумієте, наскільки це потрібно. Ота частинка тепла, частинка домашньої їжі. І це підтримує військових, і навіть тоді, коли вже і важко допомагати, але все одно знаходити сили, знаходити можливості, щоб це робити. Ну, тож, я впевнена, що люди будуть дивитись на вас і бачити свій приклад, і будуть також надихатися тим, що ви робите, і краще буде для нас, для всіх, тому що ми будемо розуміти, що ми об'єднані. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.